Заклади тимчасового проживання та харчування внутрішньо переміщених осіб регулярно перевіряє Головне управління Держпродспоживслужби. З метою забезпечення санітарного та епідеміологічного благополуччя та недопущення ускладнення епідситуації. Моніторинг здійснюється на всіх адміністративних територіях Закарпатської області щоденно у співпраці з органами місцевого самоврядування та військово-цивільними адміністраціями. Для суб'єктів господарювання, що надають послуги з розміщення та харчування на території області, розроблені пам'ятки щодо дотримання умов та правил приготування їжі під час воєнного стану, щодо забезпечення санепідблагополуччя під час екстреного облаштування місць тимчасового перебування осіб, правил щодо забезпечення санепідрежиму на харчоблоках і щодо влаштування та дезінфекції джерел децентралізованого водопостачання. Щоденно зростає кількість зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб, а відповідно розгорнутих пунктів тимчасового проживання вимушених переселенців. Фахівцями головного управління здійснено моніторинг 341 пункту проживання, з яких 83% повністю відповідають мінімальним вимогам щодо забезпечення санепідблагополуччя. Напередодні Великодня можливе збільшення випадків харчових отруєнь. Сергій Шоберт застерігає вимушених переселенців від можливих ризиків. Не накопичувати швидко псуючі продукти харчування без належного на то зберігання, без холодильного обладнання. Це стосується особливу увагу звернути на м'ясні вироби, шовдарі, сири, рулети, сири, кондитерські вироби, особливо кремовані. Ну і, звичайно, дотримуватися правил особистої гігієни. Тому дотримання цих мінімальних правил дозволить мінімізувати ризики виникнення гострих кишкових інфекцій та харчових отруєнь. Фахівцями Держпродспоживслужби проведено моніторинг 277 пунктів харчування внутрішньо переміщених осіб. Керівникам надали чіткі рекомендації щодо забезпечення санітарно-епідеміологічного режиму на харчоблоках. Наразі спалахів гострих кишкових інфекцій та харчових отруєнь у місцях проживання та харчування евакуйованих осіб не зареєстровано. Також Держпродспоживслужбою проводиться відбір проб та контролюється питне водопостачання. Досліджено 130 зірців питної води та 123 проби харчової продукції на відповідність до вимог санітарного законодавства та безпечності якості харчових продуктів. Всі проби харчової продукції відповідали показникам безпеки. Що стосується невідповідності питної води, де були деякі невідповідності, то органам місцевого самоврядування надані чіткі пропозиції для приведення води у відповідність санітарним вимогам. У місцях, де зафіксували невідповідності, людей забезпечили привозною питною водою. Після проведення моніторингових робіт відібрали повторні взірці. Всі вони відповідають показникам норми. Також для запобігання харчових отруєнь фахівці Держпродспоживслужби закликають мешканців не купувати продукти на стихійних ринках. Говоримо про ті стихійні ринки, де з боку держави відсутній будь-який контроль щодо якості того товару, безпечності, умов виготовлення і так далі. Тому оберігайте себе від таких покупок. Розумійте, що безконтрольне виробництво харчових продуктів у багатьох випадках приводить саме до харчових отруєнь. Натомість рекомендують купувати продукти в торгових мережах або агропродовольчих ринках. На агропродовольчих ринках всіх нашої області знаходяться лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи, які здійснюють щоденний контроль за тою продукцією, яка знаходиться в обігу на ринках. Це стосується, в першу чергу, харчових продуктів тваринного походження, це м'ясо, молочні продукти і також не в меншій кількості рослинного походження. Місця, де готують їжу для вимушених переселенців, повинні бути в чистоті. Допуск до виготовлення харчових продуктів обслуговуючого персоналу не має мати протипоказань щодо роботи з харчовими продуктами. Наступне – зберігання продуктів. Ті продукти, які вимагають температурного режиму, вони, звичайно, ще мають зберігатися за тих умов, тобто підтримуватись відповідно температурний режим, щоб вони не піддавалися при зберіганні псування. При приготуванні готових страв старатися готувати в такій кількості, щоб не накопичувати запас таких харчових продуктів. А якщо все ж таки після споживання остається певна кількість таких страв –
вони повинні піддаватись повторній термічній обробці. По можливості з харчування необхідно виключати кремовані кондитерські вироби. Без належного зберігання вони швидко псуються.